Дождь прошел, вот видите, что делается. На больнице столько нету, все теперь во дворе. Пол двора засыпало, вон парники, вода заливает. С больницы как вода. И в парниках уже асфальт. И колодец он полностью засыпало. Счетчик, мы не видим счетчик, у нас все засыпано щебнем. Люди жаліються, що цей асфальт годиться тільки для одного. Як кажуть в народі, пасочки нашим дорогам. Цей провулок не має назви. Благодійник, який його відремонтував, також, мабуть, хотів бути скромним інкогніто. Хай там як, а знайти його було непросто. Всі депутати міської та районної ради як один від причетності до ремонту відхрестилися. Сліди привели до представників відділу комунального господарства Соборного району. І хоча вони досі не виходять із нами на зв'язок, це не означає, що питання знято. І утром тут багато людей, тут в лікарню, глазний центр, лор-центр, гінекологія, беременних скільки ходять. І коли сплошна вода, ну вот идут просто ноги полностью мокрые. Но это не считая того, что тут можно и ноги сломать, и ломали сколько ног. Это асфальт вы считаете? Ну, это сухой. Вывезли откуда-то. Мы в машине. Ну не горячий, не был, просто какую-то труху высыпали сюда. Каток приехал, покатал и все. Подібних ілюстрацій двохвічним проблем у місті декілька. Ось, наприклад, на цьому відео можна побачити, як латають покриття на лівому березі на вулиці Миколая Міхновського. Комунальники вкладали асфальт прямо у калюжу. Не треба бути фахівцем, щоб спрогнозувати його подальшу долю. На це відреагував заступник міського голови Михайло Лисенко. Вони вирішили швидше виконати роботу, швидше закрити форму і почали вкладати асфальт на асфальт, тобто непосередньо в лужи. Ми розриваємо всі відносини з цією організацією, це товариство «Весна ЛТД». Незайвим було б додати, що насправді на виконання цих робіт, власне, мерія наймала іншу фірму. По тендеру право на роботи отримала фірма ОПС, а у чорний список вирішили внести її субпідрядника – компанію «Весна ЛТД». А на проспекті Свободи мешканців Дніпра чекає ціле озеро посеред проїжджої частини. За роки існування в цій ямі встиг вирости очерет. Тож куди йти за пасочками з асфальту і дорожньою зеленню? Дніпровський юрист Антон Деньгуб каже, на жаль, в Україні немає незалежного органу, який контролював би питання. Тож притягнути недобросовісного виконавця робіт неможливо, якщо тільки замовник не обговорив детально угоду та умови подальшого обслуговування дорожнього покриття. Технадзор, техконтроль є, вот, определенный, это как, ну, государственный, так называемый. Но все-таки контролировать, куда идут деньги, должен заказчик услуги этой, и контролировать качество этой дороги должен заказчик этой услуги. Єдиний спосіб більш-менш впливати на ситуацію – знаходити замовника дороги та направляти свої претензії безпосередньо йому. Дуже добре, так? Дякую, культурне. Аліна Єлєвцєрова, Андрій Райський, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.